Добрий день, Україна! Сьогодні вас знайомлю з Mazda CX-5 2019 рік, комплектація Grand Touring. Домашня робота трендафта пригнана була з фронтальним пошкодженням, зроблена виключно з оригінальних запчастин. Сьогодні про неї пристебніться, поїхали! Під капотом у нас двигун 2.5 Skyactiv, 46 тисяч кілометрів пробігу загальний, автомат, шестиступінчата трансмісія і передній привід. В Україні ТО в двигуні, масла, фільтра в двигуні поміняні, все інше ми не чіпаємо. Фронтальне було пошкодження, ще раз повторю, що кузовні деталі всі ставилися оригінал, фара оригінал, бушка, все інше нове оригінал, бампер, капот, крила. До радіаторів поміняно все нове, підсилювач бампера, передня панель, радіатори. Ну, капот, фари, бампер, крила, ви вже це зрозуміли. Лонжерони, як зазвичай, підсилювачем бампера на кінчиках підламуються. Вони, будь ласка, зараз спробую це місце навести, показати. Ну, от в цьому місці приблизно гробився правий лонжерон. Лівий тут не видно, але він там буквально на кінчику трошечки, ми не побачимо, навряд чи побачимо, да, на кінчику трошечки підробився. На всяк випадок на цьому акцентую увагу, що після ремонту автомобіль у нас обов'язково заїжджає на розвал сходження. Якщо є якісь відхилення, ми на доработку відправляємо автомобіль. Тому переймати за те, що тут щось не так, не варто. Морда, понятно, нова, фарбована, фарбована в слой. Ось ця дверка другим слоєм, здається, по-моєму, на неї трошечки там десь якийсь був дефектик, пофарбували, перехід на цю дверку трошечки зроблено. Тут все завод, завод, завод. До речі, що стосовно якихось там ПЛКП зауважень, я їх так наче тут і ніяких і не бачу. Вона вся красива. З цієї сторони тільки на цю дверку перехід робився з крила. Ну тут білий колір, він має до себе такі, скажімо, вимоги високі. Лобове скло рідне. Дах теж цілий. Рухаємося далі. В комплектації у нас є безключовий доступ. Зеркала з моніторами сліпих зон зараз покажу. Дати конвейерна у нас 6 місяць 19-го року, чистий 19-й в неї так і є, модельний і конвейерний. Пам'ять сидіння двох драйверів, електропривід сидушки з поясничною, ну тут шкіряний салон, бачите який. Ось, живий повністю, ну в них шкіра достатньо хороша, Grand Touring, плотна, живуча. Далі, 4 склопідйомника, електродзеркала, електропривід багажника, Traction System, система антизаносу, антибуксу вимикається. І ми можемо вимикати примусове спостереження за смугою руху, за нашим. Так, 46 тисяч кілометрів на одометрі, ось ви бачите її пробіг. Щодо монітору сліпих зон, заводжу спеціально, запускаю глушу, ви бачите, ось він в зеркалах. Шкіряне кермо без жодного зауваження. Маємо датчик світла, маємо датчик дощу. Тут управління мультимедіа hands-free, бортовим комп'ютером. Також маємо адаптивний круїз-контроль. Тут ми можемо вистраювати на дістроніку, бачите, дальність до автомобіля. Вон, і так далі. Клімат-контроль у нас тут двозонний, підігріви передніх сидушок маємо. Мультимедіа з камерою заднього виду, Bluetooth, AUX, USB і, звісно, вже Android Auto і CarPlay, наскільки я пам'ятаю, тут є. Да, Android Auto і CarPlay в меню є, тобто ви через шнурок, через USB от сюди під'єднуєтесь. Тут телефончик у вас намальований, бачите, під'єднуєтесь і можете використовувати. Так, у нас є електроручник, автохолд, допомога. При підйомах або в заторах, щоб ми не тримали ногу на гальмах, вона буде автоматично тримати. Управління від мультимедії, тут стандартна шайба. У трансмісії, окрім драйву, маємо механічний режим, Tiptronic так званий. І спорт-режим, ось він у нас вмикається, вимикається, бачите, для коробки, щоб тримала на пониженні передачі. В Grand Touring у нас, бачите, ось такі вставочки. Вони алюмінієві, але як наче так, типа під ламінат, під дерево. Дзеркало у нас з автоматичним затемнінням і люк з видом на вечірнє українське небо. По безпеці тут спрацювало кермо і торпедо. Безпека повністю відновлена і справна. Ми обов'язково це завжди робимо. Торпеда ставили з донора, тобто не шита. Ну і все. Все чика-бомбоні, все в оригіналі, можна сказати. Дуже важлива річ. Bass Sound у нас є. Бачите, а це дуже-дуже приємно. З сабіком в багажнику вона грає непогано достатньо.
місця в CX-5 з моїм ростом не занадто багато. В мене зріст 193 см, в м'які подушки я торкаюся, якщо сідаю сам за собою. Тобто, ну, це не самий великий кросовер, ну, але їхати можна або попросити когось длинного такого, як я, чи довго трошечки під'їхати вперед. Так, тепер у нас є тут підлокітничок, маємо два підстаканничка і отака ниша відділення для гаджетів, для ще чогось, два USB-порта. Бачите, зарядний пристрій, 2,1 ампера вона видає. Зручно, зручно. І маємо свій повітродув. Ну, в принципі, і все. Спинка трошечки тут змінює свій нахил. Да, ми можемо трошечки, бачите, опрокидуватися. Електропривід багажнику працює в цьому поколінні без зауважень. Та, в принципі, в CX-5 і не було по швидкості, по всьому цьому. Багажничок у нас чистенький, охайненький. Спинки тут у нас кидаються окремо, що тут прикольно, що можна центральну секцію складати. Ну і так само ті. Нижче у нас докаточка, сабвуфер, домкрат, балонник, рукоятка. Все, як завжди, є, окрім крючка боксировочного. Якщо треба буде, ви можете його на Оліксі докупляти. Ну, сподіваюся, він нам не здобиться, але на майбутнє нехай буде. Багажничок зачиняємо. Один мінус, що короткий світовий день зараз на момент зйомки, і я намагаюся встигнути, поки не сіло повністю. Сонечко вже останні хвилини, скажімо, намагаюся вам відзняти. Зовні встиг, слава Богу. Щодо CX-5, реклами вона не потребує точно. Весь світ дуже знає і любить ці кросовери. Вони надійні, практичні, прості. Щодо витрат пального, на передньопривідній версії ви будете мати приблизно 10 літрів по місту. Плюс-мінус. Десь так воно і буде. Пробуємо розгін від 0 до сотні. Рухаємося ми горочку і в поворот. Питання не в швидкості і в замірах тут, а просто показати, як автомобіль себе поводить, що він правильно їде. Ми зробили вже сотню, якщо ви помітили, вже більше, 110. Прекрасно вона їде. Ну, я, до речі, на ній вже трошечки прокатнувся. Вона поводить себе прекрасно, але зараз я вам це ще й доведу. Зараз ми з вами перейдемо через трамвайні рейки. Ось, будь ласочка, я стрибаю. Все м'яко, все збито, все працює чудово, все прекрасно. Трошки демонструю. От зараз я включив адаптивний круїз-контроль, задав 70 км, ну, наприклад, 65. Ноги мої відпочивають, я нічого не роблю, попереду їде АЗЛК з швидкістю там 30 км на годину. І ми їдемо за ним, я нічого не натискаю, ми призупиняємося, бачите, до 20 км на годину. От вони ще більше будуть зупинятися, ми ще більше зупиняємося, бачите. І коли вони поїхали, поїдуть. На світофорі так само прикольно зупинилось, от зараз ми майже стали, бачите. Я нічого не роблю, я просто сижу, відпочиваю. Це є супер. Ну і так додатково тут Smart City Brake System, вона захищає від зіткнення на невеликих швидкостях, навіть без круїзу. Якщо ви там загавили, хтось вибіжав на дорогу, чи автомобіль зупинився, буде вас рятувати. Одним словом, що тут довго розказувати. За якість ремонту, я впевнений, бо робили його ми. За практичність і надійність CX-5 я так само впевнений. Я думаю, що якщо вам потрібна хороша CX-5, то, будь ласка, звертайтесь до нас, купите і будете собі жити щасливо. Обов'язково перевірте на сервісі будь-якому. І вже тоді тільки, коли переконаєтесь, що все добре, готові будете купити, впевнений в цьому. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха Трендавто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!